изначально отвечал за, ну, как бы, должность начальника электростанции и отвечал за дизельный генератор. Ну, так вот, включал-выключал свет на весь батальон. Вот и светлячок. Трошки волосся було коротше, така зачіска на Гоголя була схожа. І всі Гоголь, Гоголь. Ну, думаю, буду Гоголем, а що? Я з міста Обухів Київської області. У нас був підрозділ, це самий перший, там було чоловік 40. І в кожного свої якісь були там позивні такі і різні. Там ветмани, там ще щось. А я був один, тобто всі були Сумська область, Чернігівська, там ще якісь області. І я був з Київської один взагалі, з усього підрозділу, я був один. Ну, тому що святий – це означає відділений для Бога. І я, тому що 20, більше 20 років назад я якби почав взаємовідносини з Богом. Так склалося життя, і я зрозумів, що Бог є. Тому в мене такі позивні. То Дід Мороз, можна так в садіки називали, знаєте, я коли в школі ще вчився, на утренніки, був Дідом Морозом, дуже часто ходив. Діток поздравляв. Ну, тут мені так осталось Мороз, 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 все время осталось. Я не служив, і коли попав в ЗСУ, то всім сказали, що треба, щоб були позивні. Не знав, що придумати, і мені, виходить, товариші підказали. Кажу, в тебе фамілія Юкальчук, можеш перший Юка, і воно ще як з квіткою. Було дуже багато роботи, приходив я в розположення дуже пізно і приходив в такому тулупі, як із мультика «Бабай». Тому хлопці, коли я відкривав двері, вони казали, о, Бабай прийшов. Ну так і прилипло.